чи не кажеться вам, що тут є такий варіант виходу, але варіант такий, що якби, ну, із тупіка коли, да? Не що такий, що найліпший, бо найліпшим був може зовсім інше. Те, що тепер Україна розвивається, росте, і в самому владі України, той інтелігенції, яка керує, така, яка впливає на владу, той прошар, да? Що там не є так все безвиходно, що вони, опять-таки, що у русини то загроза, то сепаратисти, згадав про любе питання, що така мова існує, це ворог, чи там хтось пишемо, наприклад, що в Європі русинів визнають за національність, в Фейсбуці там сразу вже пише коментарі, прошу СБУ звернути увагу, да? на таку просту річ, розумієте, да? На якийсь документ Європейського Союзу кажуть, зверніть увагу, що русини розповсюджують на території України документи Європейського Союзу. Да? Ну, але не все так є. Не все воно так є. Що треба якусь таку, щоб без того якось пішло, авансом дати владі, там, не знаю, там, еліті українській, таке, якби, знаєте, не то, щоб зробити вигляд, що нічого все не відбуває, але якби простити з одної сторони, да? Але з тим, що ви ж відчуваєте, що це є недобре, да? Що ви не є ті, котрі просто ніч до вас не доходить. Ви ж чувствуєте, що має бути інакше. Що от тут Європа є, вона вже підходить, нікуди не втічете. Правда? От наше положення закарпатське, то нікудися не діне. Да? Україна теж, якщо вона так вирішує, хоча це теж таке, там дуже много над тим треба думати. Тому що недаремно територія України – це така територія, яку за тисячоліття не один наймудріший, найбагатший, найсильніший народ не зміг ні покорити, ні утримати, бо чересчур тут такі путі пролягають, знаєте, і торговельні, і ресурси файні, і взагалі і цей екологія, тобто клімат дуже відповідний. Багато хто хотів, нам пальців не вистачить, щоб до 1000 років хто-то і пробував державу збудувати в Україні, правда? І ніхто не зміг. Тепер світ є такий, що в світі є теж великі країни, великі гравці, котрих не можеш не враховувати. Євросоюз є і не можеш його не враховувати. Його, наприклад, потреби чи якісь там бажання, чи навіть страхи, фобії завжди будуть враховані рядом біля нього. Так як інші країни, Сполучені Штати, там, Росія є. Ну, так от, Україна має подойти до того. Має подойти до того і от як можеш робити, як можеш в тим направленні працювати? Бо для мене, наприклад, з однієї сторони розумів, що так є, а з іншої сторони трішки тупик, бо ну як це зробити? Сказати, що нічого не відбуває, не можеш. Але як дати Україні порозуміти так спокійно, щоб не настрашивши її, що ми розуміємо, що вони, що та більшість українців, напевно, чувствує, що то неправильно, да? І у владі тепер, наприклад, міняється. Теж є люди, котрі розуміють, що це не є так. Хоча б до них то доходить тому, що, наприклад, що це, то, що в Україні відбувається, воно якось перекреслює європейське законодавство, європейські норми, це все. Вони це розуміють, і їм це кажуть. Тепер там із ООН, із ОБСЄ звертаються, кажуть, що ну то зробіть вже в кінці кінців. У вас недобре. Я навіть той бідний, котрий така контроверсійна постать, Маккейн колись в Верховній Раді України сказав, що русини мають бути визнані, правда? Було йому таке, можна зарахувати. Про нього згадали, коли він почив, да, що, наприклад, там, така людина така, каже, але русини згадаємо, він один із небагатьох, котрий в Верховній Раді, там, в присутності всіх, казав, що русини мають дотримати визнання, правда. Йому там тоді обіцяли, що ну а як, тільки ви поїдете нараз, і не один раз так було. Як можливо донести до України, до влади, до всіх, з одної сторони, в тому, що вони ся найбільше боять, лояльність і коректність, да, що ну, не хочемо вам ніч злого. Ми в Європі, і тут у нас якраз може найбільша проблема, що русини, допустимо, не мають можливості до Європи спокійно общатися. Русини, котрі є в Словаччині, в Польщі, котрі це в Україні, що ми не можемо разом це общати. Ми народ розділений, як залізним тим занавесом. Як це можливо до України донести? І опять-таки не з тим, що от ви нам щось колись зробили, там, да, ви нас не признаєте, прислідували. Бо то такий буде, знаєте, тупік. Воно, напевно, колись це вирішить. І люди, котрі це робили, вибачаться, будуть змушені. Інших не буде, правда? То хто, наприклад, нарушав право, то, що в Європі є нормою, то він буде, по крайній мірі, в біографії буде йому вписано, що ти був всякий, да, і тобі Україна, допустим, в Європі, а ти не можеш бути, бо ти откровенно виступав проти і нарушав там права якісь. Чи можливо? І як це? От, да? Крім, наприклад, от, як би вони не бояли, міжнародні ці площадки якраз це роблять, те, що ви робите. Да? Пробуються достучати якось, донести, щоб через інших тих. Як ще можливо? Як можливо
не настрашивши бідну Україну, да, показуючи, що там все добре, не це. Але русинські такі права національні, народні, да, якось навіть в меншому форматі, наприклад, чим при Чехословакії було, да, але все одно трішки так форсувати. Як от можна було це робити? От, у нас є думки, бо для мене трішки тупік. Я чувствую, що треба ми, а от як це можливо? Ну, дивіться, коли будемо говорити про те, що це робить навіть у нас у Закарпатті, все ж таки ми можемо бути для них усіх цій Подкарпатській Русі прикладом. У нас, дивіться, живемо у нашій території годи з мадярами, тисячоліття, з румунами, з циганами, з євреями і так далі. Ніколи в житті ніякої дискримінації русини на ті народи не давали. Наоборот, підтримували. І по-мадярськи, і їхні села написані по-мадярськи. І навіть самі вчили якісь пару слов. І ходили десь подивитися на їхню культуру, і на релігію. У нас зійшлися різні церкви, і римокатолицька, і греко-католицька, і православна. Навіть різні тепер протестантські церкви розрішені. Ніхто в життю русини не вмішувалися в то. Молитеся, не мішаєте общественному порядку, не мішаємо ми вам. Ми живемо мирно на нашій території, розрішаємо усім говорити на різних язиках. Ну, ще на язики у нас ніяких скандалів ніколи в житті не було. Ми, наоборот, були все горді народ, що ми се учили і по-руськи, і по-мадярськи, і по-румунськи, і по-словацьки. У нас люди знають по-всякому говорити, і ніде ніхто на тому не сважав, не спорив. То, наоборот, показує людську, кажемо, культуру, що чоловік реально може себе вчити і других язику, і гордитися тим, що він їх знає, і не робити на тому ніяких конфлікту. Те ж саме, ми з уваженням відносилися все до України. Ми брали їх за своїх, можна сказати, найблизьких слов'янських братів, де язик наш теж дуже сильно похожий з ними. Так само і до руських ми з уваженням все відносили. Кроме тепер, якщо подивитися на цей штучний конфлікт, який створений між Україною і Росією, в деталі не будемо все вдавати, бо там, знаєте, одразу вже будуть нас критикувати, обзивати, бо видимо самі, що в нас є і русинські організації вдома, котрі контролюють спецслужби, і котрі нас дискримінують у світі і іменно виставляють сепаратистами. Що ж, ми їм поганого нічого не говоримо, не будемо теж називати імен, аби нікому не портити вдома бит, най собі люди живуть, а час розкаже, як, що, з Божою допомогою, що все буде. Бо скрити правду ніколи не можеш. Можеш і прикривати, можеш на нього гадити, але правда все має таку властивість, хоч видки винирнути і показатися, що то було неправильно. Ми, як русини, хочемо просто показати Україні приклад. І видимо, що реально через міжнародні інститути то хоч чуть-чуть діє, бо українці нині зависимі від тих же самих європейців, тих же самих Штатів. А в Штатах як-не-як права людей, хоч і у Європі, соблюдаються. Права нацменшин то є на першому рівні практично, вони наоборот всі народи гордяться. Чим найбільше народу на їхній території живе і чим мирно живуть, то є прояв демократії, яку нині всі презентують у світі. Люди мають право самі вибирати свою національність, як вони себе чувствують. А що ж у нас не вибор, у нас є відповідальність перед нашими предками. Ми зобов'язані зберігати, бо видимо, що нас хочуть згубити з цього світу, вони хочуть нас перетворити в українців. Не те, що ми не любимо Україну, але ми хочемо їм казати, люди добрі, ви наших предків перекреслюєте. Як перекреслила колись комуністична власть, ти вичеркнула, де у мого діда у графі національності стоїть прочерк. Що ви робите? Ви повторяєте ті самі ошибки, ті самі. Ми хочемо їх навчити, так не може. Признайте, жийте з нами в гармонії, поніманні, ми з вами будемо так само. Ми будемо допомагати вам у всьому розвиватися, бо ми є часть нинішньої України. Так само, як навіть в Чехії. Ми ж ніколи в житті поганому руслі Україну ніде не виставляємо. Наоборот, ми допомагаємо українцям, людям і в Чехії реалізувати себе, заробити гроші, принести своїм дітям, принести своїм батькам,
вижити на тій ситуації, яка нині склалася в Україні. Ми б хотіли жити у розвитому державі, ми б хотіли гордитися і українським паспортом, але вони мусять це навчити уважати нас, наш народ, нашу національність, наш язик, нашу культуру. Мусять це змирити з тим, що їм та територія прийшла із народом, а не без. Мусять навчитися поважати той народ, аж люблять ту територію, мусять признати і той народ. Територія нам теж дана Богом, бо гори, файні Карпати. Можна сказати, що їхня нестабільність української власти вбиває наш регіон, бо вони вирізують наші Карпати, вивозять ту ж саму Європу, знущаються над нашим шоу-природу. Треба змінити то. Екологічно ми страдаємо. Не є ніяких мусороперерабатуючих заводів, не є нічого. Якщо ми так будемо далі діяти, то наш регіон просто буде катастрофічно погублений, як екологічна частина, сама файна туристична, можна сказати, карпатська, що Україна донині гордиться. Треба, я думаю, не на язиках спорити, не спорити який русинко в Україні, а те реально почати щось робити. Реально треба строїти заводи, треба строїти інфраструктуру, треба щось міняти, аби люди моглися повернути дома, заробляти гроші, дома ростити дітей і так само благоустрою робити інфраструктуру. А Україна, на превеликий жаль, ми, як русини, терпимо вже з 91-го року. З 91-го року в нас губиться вся інфраструктура. А тепер видимо, що реально те ж саме проходить і на всю територію України. Всю Україну погублюють, бо в нинішнє время на заробітки в Євросоюз виїжджає Харків, Миколаїв, Луганськ. Ужасно. Просто погано. То є останній мотор України. Останній. І ми їм кажемо, люди, остановіться. Почніть щось робити. Признайте людей. Не в язику проблема. Ко на руському говорять, ко на українському. Учіть їх і по-руськи, і по-українськи, і по-французьки, і по-англійськи. То не грає роль. Грає роль, який комфорт ви создали для місцевого населення. Ковни там, цигани, українці, ці росіяни, чи теж русини, ці галичани, то не грає ролі. Вони нині ніч не роблять лише конфлікти. Нині починають робити конфлікти. Я би схід ненавидів, Запад ненавидів, Восток і так далі. Треба міняти цю риторику, треба почати жити в гармонії з усіма народами, котрі живуть на Україні. А русини просто їм то примером, бо ми на нинішній час живемо в гармонії з усіма народами. Лише українці ходять з камерами, знімають там, скажуть, що у нас біди, що там мадяри мають, школи мають, говорять. А кого в тому винувати? Вони винуваті, бо вони ніч не зробили. Вони перестали фінансувати з 90-го року школи, больниці, усю інфраструктуру. Венгрія, як держава, хоча б так допомогла своїм людям, котрі дійсно історично були венграми. Що ж, перед цим їм молиш поклон, бо вони не забили свій народ. Вони за свій народ борються навіть вопреки українським якимось негативним мненням, що ж ніхто ні на які території не претендує. А якщо вони самі ту тему піднімають постійно території, які території? Раз треба навчитися дати людям комфорт, бо видимо самі, що всі українці мечтають отримати паспорт і втекти, піти собі на заробітки і встатися там. Це дуже погано. Мусять міняти мусять міняти повністю риторику по всіх народах, не лише про русин. А русини, ми чого обращаємося далі, бо видимо, на превеликий жаль, що до власти ще не прийшла ні одна структура, ні один народ, котрий би мав порозуміння, що реально мусить щось міняти, мусить щось робити. І пробуємо через міжнародні інститути, такі як ООН, ОБСЄ, Європарламент, парламент чеський, венгерський, румунський. Обращення робимо. Люди добрі, ви хочете Україну до себе, будьте добрі, поговоріть, попробуйте повлияти на їхню поведінку до всіх народів, котрі проживають на тій території, в тому числі русину. Русини загублені вже в нинішнє время, і то ганьба Україні такої. Не слава, а ганьба.
А Україна знущається не над нашими народами, а головне над усіма українцями. Що ж таке не може бути? То є геноцид, повний геноцид. Я ще тямлю розвал Союзу, де було 55 мільйонів, вони бояться переліки зробити населення. Вони погубили більше 20 мільйонів свою неправильну політику, неправильну економіку. Розграбили всю державу, убили всі заводи, убили армію. Я служив у тій армії української, сам лично служив. Вони в то время її розкрали. В 99-му году там не була армія, там була пародія на армію. Позор такої Україні. Україну треба встановлювати, треба любити по-настоящему, а не прикриватися якимись політичними гаслами і стравлювати народом восток на запад, релігіозні скандали скати. Взагалі людині треба дати самооприділитися, і народу так само. Подеколи в природі не обов'язково садити природу, природа сама має можливість встановитися, просто треба її не кивати і не мучити. Так само і народ. Треба політикам, власти перестати мучити, перестати знущатися над народом. І народ встановиться, бо чоловік хоче від природи добре жити. І всі люди встановляться рано чи пізно. Але Україна зробила такі условия, що люди не мають можливості встановитися. Не мають, люди тічуть. От безвиходя, тічуть. Не чувствують защити в тій державі. Тому що в нинішнє час не власть, не поліція, а в нинішнє то лише пародія. Тобто люди, котрі тебе переслідують і намагаються всяко від тебе висати останню копійку, або знайти тобі якусь біду. Що ж так не має бути? То треба міняти в срочному порядку, будь-де. І ми в Україні совітуємо навчитися у європейців, навчитися, не лише прикриватися гаслами, а навчитися жити по-європейськи, навчитися вважати саме цінне в будь-якій державі, що то є чоловік. Саме цінне багатство то є людина. І навчитися цінити своє багатство, того, що вони тіряють много багатства. І, можна сказати, з 90-х років вони потеряли скоро 20 мільйонів населення. То потеряла Друга світова війна, всього Совєтського Союзу. От то є самий великий геноцид народу України і всіх народів, котрі проживають в нинішнє время на Україні. І ми просто радимо українцям опомнитися, перестаньте, просто почніть жити в гармонії з усіма народами, давайте пробувати розвивати нашу країну, давайте перестаньмо скати якісь протистояння, знайдімо якусь общу риторику в розвитті наших нинішньої України, а ми собі, як русини, будемо розвивати наш край, Подкарпатську Русь, нинішню Закарпатську область.